Він уже з нами на зв'язку. Давайте подивимося, якщо Андрій Єрмак вже є, керівник Офісу Президента України, ми будемо дуже вдячні за цей зв'язок. Пане Андрію, вітаємо вас. Вітаємо вас. Доброго вечора. Давайте поговоримо, чи він справді добрий, тому що хотілося б дуже торкнутися наших євроатлантичних перспектив. І, зокрема, хотілося поговорити про те, що до Вільнівського саміту НАТО лишилося 2 місяці. І, зокрема, цей аспект, він був в центрі уваги президента під час його відвідин Фінляндії і скандинавських країн. Скажіть, будь ласка, от президент, перебуваючи там з візитом, він сказав, що він підозрює, що членство Україна в НАТО не отримує під час Вільнівського саміту. Чи готові партнери запропонувати щось в обмін на неприйняття України в НАТО? І як ви оцінюєте коло наших партнерів? Воно збільшується? Якщо так, то, можливо, ви скажете, як багато країн нас точно готові підтримати? Дякую, Наталя, за це запитання. Да, ми тільки що повернулися, команда, президент повернулися з дуже потужного і дуже успішного візиту до Хельсінкі і до Гааги. В першому місці я можу сказати, що ми були свідками, безпосередніми учасниками створення нового формату країн в так званих скандинавських країн плюс Україна. І я думаю, що це початок роботи на довгий час цього формату. Він з першої зустрічі показав свою ефективність. Я можу сказати, що сьогодні ми розуміємо, що залишилося небагато зовсім часу до Вільнівського саміту, і тому і президент, і вся команда, ми працюємо для того, щоб коло країн, які нас підтримують і активно виступають щодо нашого майбутнього членства в Альянсі, а на цьому шляху надання нам конкретних і гарантій безпеки, воно було таким, що дало би нам можливість дійсно отримати це рішення. Я можу вам сказати, що Північна Європа з повною впевненістю в своїх словах, вона сьогодні дуже проукраїнська, була дуже така плідна, ефективна зустріч з президентом Фінляндії спочатку, з країни, яка ось тільки стала, доєдналася до Альянсу, і це було теж знаково, і знаходиться вона, і теж має таке щастя мати такого сусіда, як і ми. На жаль, тому це був такий дуже потужний сигнал світу, що ми одним із перших приїхали до Фінляндії. І потім друга частина – це була зустріч вже в форматі скандинавських країн плюс Україна. Була прийнята дуже потужна декларація з абсолютно конкретними меседжами щодо підтримки майбутнього членства в Альянсі, надання Україні гарантії безпеки. Ви знаєте, що в основі документу, який ми сьогодні розглядаємо з партнерами, є напрацювання нашої групи з паном Расмусеном і документ «Kyiv Security Compact», який, я думаю, ті, хто цікавляться, вони знають про нього, і він сьогодні лежить на столі у всіх світових лідерів. І також ми отримали підтвердження щодо надання вже або найближчим часом потужних військових пакетів, які нам необхідні для успішного контрнаступу, який готує Україна. І тому сьогодні ми вибрали саме такий шлях, і він показав свою ефективність, коли ми працюємо по регіональним групам. І ця робота буде продовжена для того, щоб ми дуже швидко оцю коаліцію підтримки України щодо результатів Вільнівського саміту сформували саме напередодні цієї важливої події. Тому робота продовжується, така тільки маленька ремарка ще, що у всіх обох містах
і в Хельсінкі, і в Гаагі. Було дуже приємно бачити багато українських прапорів, людей, які сьогодні, прості люди, які на телефони знімали, як рухалася делегація України. Вони знали, що приїхав президент України. Тому абсолютно можу сказати, і в Нідерландах ми абсолютно відчули, яку підтримку ми маємо, саме головне, і на рівні лідерів, але саме головне, на рівні людей, на рівні суспільств. Бажано, щоб ця підтримка закріпилася в таких гарантіях, Андрій Борисович, щоб вже жоден, не знаю, там негідник не зміг їх порушити. Ми от з Максимом обговорювали одкровення Біла Клінтона, і хочеться ще поставити вам питання щодо нього. Будь ласка, да, трошечки дивно було бачити оце одкровення Біла Клінтона, який вже чітко сказав, що він ще в 11-му році розумів, що Путін нападе, адже Будапештський меморандум не є якимось надзвичайно таким залізобетонним аргументом. Тому питання, чи він зараз... Він його не підписував, да, як він сказав. Він його не підписував, тому не вважав, що це на нього розповсюджується. Скажіть, будь ласка, чи зараз українська влада підіймає відповідальність, власне, тих країн, які не виконали своїх зобов'язань? Бо як нам розуміти, що інші документи, які будуть підписані, таки будуть виконані? Дуже сильно ми опеклися. Гарне запитання, Максим. Ну, по-перше, виникає питання, чому ще з 11-го року Білл Клінтон не говорив про це публічно. Може, це якось змінило ситуацію і риторику інших світових лідерів. Але сталося, як сталося. Безумовно, ми, по-перше, наша стратегія, з якою працює команда президента, вона будується на досвіді. Дуже часто це не дуже позитивний досвід для України. І безумовно, я можу вас запевнити, що президент України Володимир Зеленський, вся команда, ми не допустимо сьогодні, щоб від імені України був підписаний хоч який документ, який би дійсно не давав певні гарантії. Тому ми дуже уважно ставимося до того, що сьогодні ухвалюється між нашими партнерами. Тому є дуже така, я би сказав, важка робота 24/7 щодо кожної букви документу і декларації, яка була узгоджена в Хельсінкі, і декларація, яка була узгоджена з Нідерландами і Бельгією в Гаагі, для того, щоб дійсно за цим стояли конкретні кроки. І тому, безумовно, коли ми сьогодні говоримо про гарантії безпеки, ми чітко усвідомлюємо, що це повинні бути гарантії, які будуть працювати. Но в той же час можу вам сказати, що сьогодні ми живемо і ми сьогодні бачимо реалізацію в надання цих гарантій. Тому ми сьогодні кожного дня отримуємо підтримку і щодо військової спроможності України, і щодо санкційного тиску, і щодо фінансової допомоги. Тому сьогодні ми кожного дня переживаємо і бачимо, як реалізуються ці гарантії. Але нам важливо, щоб вони були закріплені в конкретному документі, щоб цей документ був узгоджений і підписаний нашими партнерами, і ми чітко розуміли, що до того часу, коли ми станемо дійсними членами, а цьому немає альтернативи, не для нас, не для НАТО, без України НАТО не буде таким сильним. Тому що саме ми сьогодні показали, і багато країн, членів НАТО, сьогодні говорять про це публічно. І вони сьогодні усвідомлюють, що саме Україна в змозі, коли стане членом НАТО, побудувати нову лінію безпеки від Балтійського до Чорного моря. І тому це сьогодні є тим, що вже стає фактом, що без України нової структури європейської безпеки неможливо побудувати. Але наступає, Андрій Борисович, фаза прийняття цього факту, сподіваємося.
Тепер їм треба це прийняти просто. А наразі Збройні Сили України вже прийняли гарантії безпеки. Але треба. Це процес, яким ми займаємося кожного дня. Для того, щоб навіть ті країни, їх не так багато, які сьогодні ще 100% нас не підтримали, вони були на нашій стороні. Ми говоримо, роз'яснюємо, консультуємося. І так далі, тому що ця робота повинна привести нас до результату, який ми всі бажаємо. Так, це правда. Спасибі. Угу. Сподіваємося на це дуже. Андрій Борисович Єрмак, глава Офісу президента України.